Приклад для ранньої діагностики раку створили вінницькі професори технічних наук. Зараз апарат тестують в обласному онкодиспансері, де щороку лікується щонайменше 300 людей, у яких виявили новоутворення на шкірі. Роботу винаходу одна з перших бачила наша репортерка Лариса Бондар. Ось це прилад для діагностики злоякісних пухлин, а саме меланом на ранній стадії хвороби. Його створили вінницькі науковці. Зараз апарат тестують на базі обласного онкодиспансеру. На сьогоднішній день ми кілька десятків досліджень провели. Це не дуже багато. Для того, щоб мати завершені результати, треба кілька сотень досліджень провести на хворих з меланомою. Наш попередній матеріал показує, що є можливість визначитись, це меланома чи не меланома, і досить достовірно. Параметри ми будемо потім установимо окремо, а поки що у нас є попередні дані. Це ще на стадії наукової розробки. Я хочу представити його не як завершений варіант. Він ще буде доопрацьовуватись, технічно буде мати зовсім інший вигляд. Всі його робочі частини будуть сконцентровані у вигляді одного такого завершеного апарата. Ми його створюємо для того, щоб могли поставити діагноз. Чи це є доброякісна пухлина нелус, чи це злоякісне новотворення меланоми. Це є головним. Крім того, ми хоч вивчаючи нелуси, ми хочемо визначити той момент, коли відбувається переродження невуса в рак. Тому що нам саме головне – це є рання діагностика злоякісного утворення. Якщо ми діагностуємо вже, коли пухлина велика з метастазами, користі хворим від цього майже немає. От. А якщо ми діагностуємо на самих ранніх періодах розвитку, тоді ми маємо можливість повністю вилікувати хворого. Достовірність нашого приладу, як я вам сказав, порівняні з кращими світовими аналогами, більша, вона становить 96% в той час, як кращі світові аналоги дають приблизно 50-80%. Ми подавали її на конкурс, і ми цей конкурс виграли. Із 300 проєктів, це міжнародний конкурс, із 300 проєктів ми потрапили у п'ятірку кращих і отримали ось такий диплом і стали переможцем номінації «Гранд Резерв». Ну, зрозуміло, з відповідним фінансуванням Американського наукового товариства. Цей метод дослідження тільки розробляється. Він ще не є завершеним і буде розробляти ще, мабуть, не один рік. От тому зараз ми не маємо ще завершених результатів, не маємо кінцевих результатів. Вони будуть опубліковані тоді, коли ми отримаємо багато досліджень. Мабуть, буде сотнями спостережень спостерігатись.